Хмельницкой міської ради 6-го скликання Кудінов Олександр Миколаївич, Кизляр Олександр Олександрович, Болотников Сергій Петрович, Буйновський Валерій Константинович, Квітко Андрій Романович. Усвідомлюючи всю відповідальність, що покладено на нас нашими виборцями, а також гострою необхідністю змінювати місто, працюючи на благо громадян, то ми повідомляємо про створення депутатської групи «За добробут хмельничан». Метою нашої діяльності є результативне вирішення актуальних проблем міста та поліпшення роботи міської ради на срок повноважень діючої ради. Ми будемо працювати не тільки на благо мешканців міста Хмельницького, а й разом з ними. Умовою вступу до депутатської групи «За добробут хмельничан» є рішення збору депутатської групи. До складу депутатської групи «За добробут хмельничан» входять Кудінов Олександр Миколаївич, Кизляр Олександр Олександрович, Болотников Сергій Петрович, Буйновський Валерій Константинович і Квітко Андрій Романович. Головою депутатської групи «За добробут хмельничан» обраний Кудінов Олександр Миколаївич, який буде організовувати роботу та представляти групу відносинах з посадовими особами, органами місцевого самоврядування, іншими групами, постійними комісіями та засобами масової інформації. Депутати, підпис. Добре. Так, прошу далі.